Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю вас, друзі, традиційно о цій порі. В ефірі Українського радіо Миколаїв, програма «Радіо День». Крім радіо, на хвилях 92 FM в обласному центрі та 105.9 FM у Первомайську, нас можна дивитися ще й на телеканалі UA Миколаїв. І пропоную вам одразу ж долучатися до нашої розмови. Телефон прямого ефіру 76 9240, код Миколаєва 0512. Отже, 12 серпня біля будівлі Миколаївської облдержадміністрації зібралися представники штабу опору затоплення Буського гарду. Громадські діячі вимагали зустрічі з головою облдержадміністрації Олександром Стадніком, аби вчергове привернути увагу обласної влади до ймовірної добудови Ташлицької ГАЕС та підняття рівня Олександрівського водосховища, що своєю чергою може призвести до затоплення порогів Національного парку Буський гард та долини річки Південний Буг. Чому ж знову громадськість занепокоєна ситуацією довкола Буського гарду? На це та інше запитання в студії програми «Радіо День» будуть сьогодні відповідати Олег Кравець, керівник штабу опору затоплення Буського гарду. Вітаю вас. Вітаю. І наша гостя Інна Тимченка, заступниця голови Національного екологічного центру України Миколаївської її філії. Добрий день. Добрий день. Шановні гості, ну ось вчергове ви вийшли під стіни облдержадміністрації. Я розумію, так, для того, щоб вчергово донести очільнику області ті проблеми, які розгортаються навколо Буського гарду. Давайте коротко, але конкретно нагадаємо нашим слухачам, що відбувається на цих теренах. Ми знаємо, що там є великий енергокомплекс, який має назву Південно-Український, а поруч є Ташлицька ГАЕС. Ось що це за комплекс і, власне, чим він загрожує? Давайте, мабуть, з вас, пані Інна, почнемо, адже ви еколог, технічний спеціаліст і дасте нам відповідь на це запитання, сподіваюся. Ну, вже впродовж багатьох років ведеться будівництво Ташлицької ГАЕС. Ташлицька ГАЕС, вона передбачає такий процес балансування електроенергії в Україні, тобто коли в нічні провали вона закачує воду в верхнє водойму, і потім в піки вона скидає воду, таким чином виробляючи додаткову електроенергію. На сьогодні працюють перші два гідроагрегати Ташлицької ГАЕС, і проєктом добудови передбачено впровадження третього, потім четвертого, п'ятого, шостого гідроагрегатів. При цьому сьогодні рівень Олександрівського водосховища на позначці 16 метрів. Будівельники, енергетики планують підняти до 20,7 метра. І це головне, проти чого ви виступаєте. Чим загрожує це підняття, а потім ми вже перейдемо до ваших вимог. Так. Першим етапом вони передбачають підняття до 16,9 метрів. Це необхідно, за їх словами, для роботи безпосередньо Ташлицької ГАЕС. І потім до 20,7 для того, щоб забезпечувати водою нижче Олександрівського водосховища. Чим це загрожує? Перш за все, це затоплення території Національного природного парку Буський гард. Це затоплення історичної спадщини національного значення. Це значні зміни в руслі річки, значні зміни в якості річки. Тому що, по-перше, це дуже процес, який вже деградація русла вже на сьогодні відбулася, і будь-які такі зміни, вони теж призводять, по-перше, це до замулювання, до того, що і оці затоплення порогів приводить до зменшення самоочищення річки. Тобто це несе загрозу як культурно-історичній спадщині, так і екології нашого регіону, власне. Проти цього ви і виступаєте. А тепер я пропоную послухати енергетиків, які нас заспокоюють і кажуть, що
Абсолютно нічого там не відбувається. Ми попросили надати коментар Олександра Пелюха, начальника управління інформації та громадських зв'язків від окремленого підрозділу Південноукраїнська атомна електростанція. Давайте послухаємо пана Олександра, ну а потім ви відреагуєте на його коментар. Я хотів би зауважити стосовно того, що затоплення на даний момент не відбувається. Тобто кожного разу перед початком чергових виборів парламентських, президентських, місцевих, громадськість активно використовує це питання в цілях отримання собі якихось балів під час цих виборів. Чому я так кажу? Тому що на даний момент не планується підняття рівня води в Олександрівському водосховищі. Це питання на даний момент проходить процедуру відповідно до закону України про оцінку впливу на довкілля. Олександр Пелюх, начальник управління інформації та громадських зв'язків від окремленого підрозділу Южноукраїнська атомна електростанція. Він зауважив у своєму коментарі, що ніяких робіт зараз не проводиться, а проводиться оцінка впливу на довкілля у зв'язку зі зміною законодавства, так? Так, на сьогодні є повідомлення про в реєстрі оцінки впливу на довкілля щодо цього, щодо цієї процедури, але разом з тим розпорядженням березні місяці голова облдержадміністрації підписав розподіл там щодо розподілу коштів на соціально-екологічні заходи, які передбачені добудовувати Ташевського ГЕС. Тобто, прочитаючи це розпорядження, зрозуміло кожному, що сам, не дивлячись на те, що в цій всі процедури не пройшла ще процедура оцінки впливу на довкілля, то сам проєкт вже наче як планується реалізовувати в будь-якому разі. І знову-таки є там певні маніпуляції з боку атомної АЕС, тобто вони на сьогодні трошки відійшли від підняття рівня водосховища, вони намагаються сказати, що ми будемо впроваджувати без підняття, впроваджувати гідроагрегати в експлуатацію. Але тим не менше ми всі розуміємо, що це нереально і неможливо. І певно є такий певний у нас прогноз, що вони можуть це зробити, тобто добудувати ТШСКС, а потім вже як необхідний факт буде підняття рівня водосховища, яке буде необхідним для забезпечення безпечної експлуатації і Ташиської ГЕС, і Южноукраїнської АЕС. Тому що ми повинні не забувати, що крім Ташиської ГЕС, на Южноукраїнському енергокомплексі продовжується будівництво бризкальних басейнів для охолодження реакторів. І це теж той об'єкт, який потребує більше води з Південного Бугу. Тобто це буде призводити до того, що і далі буде Південний Буг міліти, замулюватися, буде страждати екологія. Але сьогодні ми говоримо саме про штаб опору затоплення Бузького гарду. Тобто головне занепокоєння – це втрата ось тих заповідних земель, які є дійсно нашою культурною історичною спадщиною. Пане Олеже. Що, чому знову ви вийшли і чому знову вимагаєте зустрічі із губернатором? До речі, скажу, що зустріч так і не відбулася, не дивлячись на вашу вимогу. Ну, можливо, зрозуміло, що голова облдержадміністрації, у нього свій план, можливо, був зайнятий, але я так розумію, що ви будете наполягати на зустрічі. Для чого? Що ви вчергове хочете довести? Дякую вам за запитання. Насамперед, хотів би ще трошки додати до минулого виступу посадової особи. От, і хочу сказати, що бачення Южноукраїнської атомної станції таке, що вони все рівно будуть продовжувати цей проєкт, все рівно будуть продовжувати добудову Ташлицької ГАЕС. І якщо нас починають трошки, як кажуть, тримати в теплій ванні, ми дуже добре пам'ятаємо, як минулий раз піднімався рівень води. Це також було тихо, це також було абсолютно кулуарно, і просто домовились з депутатами обласної ради, щоб вони потім заднім числом виділяли землю вже під затоплені місця. Це фактично було порушення законодавства України,
Про це всі знають і про це всі мовчать, але разом з тим штаб опору архівує всі ці матеріали. До речі, сьогодні також ми заархівуємо відповідь нашої посадової особи Олександра Пелюха. От, дякуючи йому, що він дав нам такий коментар широкий. От, і я хочу сказати, що штаб опору сьогодні знову виходить до влади і знову нагадує про те, що існує 16 стаття Конституції України, в якій дуже чітко сказано, що саме держава відповідає за наше довкілля, і саме держава має відповідати за наше біорозмаїття і його знищення. Хтось за це має відповідати. Разом з тим ми хочемо нагадати сьогодні, що відповідно до Орхуської конвенції дуже багато питань мають підніматися саме по захисту тих видів, які є унікальними. І разом з тим ми сьогодні хочемо сказати вже саме від української спільноти, від козацтва України, від хлопців, які воювали за цю землю, ми хочемо сказати, що ми не дамо знищити історичну спадщину України, ми не дамо знищити острів Гардовий, на якому знаходилась церква, яка була друга за значенням серед козацтва всієї України. Перша була на Хортиці, а друга знаходилась тут у нас. І фактично, історично так склалось, що ми є такими великими нащадками. Зараз ми тут маємо охороняти цю спадщину для прийдешніх поколінь, тому що фактично сьогодні історія до кінця не вивчена. Ми сьогодні, так, атомна станція каже, ні, ну ми ж там ми платимо за якісь там розкопки, за якісь наукові дослідження і так далі. Але ви знаєте, цього дуже недостатньо. Ми сьогодні абсолютно не знаємо, що тут відбувалося, тому що при радянській владі величезна кількість історії просто була пошматована, викинута взагалі, і люди навіть про це не знають. Добре, я пропоную, коли ви вже згадали про те, що ви архівуєте, ще одну можливість надам вам для архіву додаток зробити. Давайте ще одна фраза буквально від представника енергетиків Олександра Пелюха, начальника управління інформації в зв'язку з громадськістю Південноукраїнської станції. Давайте послухаємо, а потім продовжимо. Є розрахунки. І в разі підняття рівня води до позначки 20,7 метра буде підтоплено 24 гектара площі, які належать природному національному парку Амурський Гард. Але це загальний обсяг площі. Конкретно під воду в зону затоплення попаде 4 гектара. Тобто різниця, вона вже під водою. Це на зайнято руслом річки Південний Буг. А додатково буде суші підтоплено там 4 гектара. Олександр Пелюх, начальник управління інформації та зв'язків з громадськістю Південноукраїнської атомної станції. 4 гектари. Там 4 гектари. Ось така фраза. Але це 4 гектари землі, яка безцінна. Я розумію ваше зараз переживання, ваш смуток з того, що ось так енергетики до цього ставляться. Але сьогодні що можна зробити? Давайте все ж таки шукати вихід, а не тільки одне одного звинувачувати. На ваш погляд, що можна зробити? Що можна запропонувати? Зупинитися? Добудовувати? Якщо добудовувати, то, власне, що треба врахувати? Або дати можливість провести там дослідження науковцям і вже потім добудовувати. Який вихід ви бачите? Насамперед, я вважаю, що проєкти 60-х років пана Ландау, він є просто утопічним для сьогоднішнього часу. Сьогодні ми можемо сказати, що у нас є сьогодні величезна кількість технологій у світі, де не обов'язково водою, питною водою крутити турбіну. У третьому тисячолітті. Тобто ви за те, щоб взагалі відмовитися від цього проєкту, як технічно необґрунтованого на сьогодні? Я це аргументую дуже конкретно, тому що коли проводили величезний семінар у місті Миколаєві у 18-му році, сюди приїжджали провідні фахівці з усієї України. І саме таким висновком, загальним висновком, до цього загального висновку прийшли саме науковці. Що вас не хвилюють закиди про те, що а вже стільки грошей вкладено?
А хто вкладав ці кошти? Хто дозволяв вкладати? Це народні гроші. А тепер давайте запитаємо. У нас є в Миколаївській області господарюючий суб'єкт, Южноукраїнська атомна станція, яка навіть не виконує свої зобов'язання перед 30-кілометровою зоною. А в разі виникнення будь-якої аварії чи якихось проблем, у нас взагалі долучається вся Миколаївщина, вся Херсонщина, вся Одещина. Тому є питання. І чому сьогодні люди мають платити такі величезні тарифи? Коли на нашій території, ми тоді можемо просто запитати господарюючий об'єкт, друзі, а може ви підете звідси, десь на тепліші місця, або ви нам зробите якусь знижку більш серйозну? Щодо, пане Олеже, щодо ваших переконань, що ці проекти 60-х, 70-х років, вони вже утопічні і не мають ніякого підґрунтя суто технічного, тут ваша думка перегукується з думкою відомого вченого-еколога Олега Деркача. Давайте дамо можливість нашим слухачам почути його, а потім продовжимо розмову. Ми не відмовились, наприклад, від такого проекту, як підвищення рівня води в Олександрівському водосховищі на 5 метрів, аж до водонапірного рівня 20,7, сьогодні 16 метрів підтримується, так? Хочуть наростити цей корисний обсяг Олександрівського водосховища, підняти на 5 метрів воду. Зрозуміло, це пов'язано і також із нарощуванням там греблі, потрібно, щоб і конструкція була трошки іншою, так, тому що практично обсяг водосховища при підвищенні такому має збільшитись в 3 рази. От. І це викликає занепокоєння у громадськості, у місцевого населення, оскільки там, бачите, також там проблема така комплексна, води з одного боку не вистачає, а з іншого боку це може привести до затоплення надзвичайно цінних територій, частини Національного природного парку Буський Гард, Буських порогів, об'єктів культурної природної спадщини. І сьогодні ми в незалежній державі не маємо права так дозволити це, щоб наші об'єкти культурної спадщини, адже там в першу чергу один із національних об'єктів – це центр Бугардівської паланки війська Запорозької, тому, звичайно, ми не можемо ризикувати об'єктами природної спадщини, об'єктами культурної спадщини і допускати такі проекти, які фактично були заплановані там в 60-х, 70-х роках, і в той період, можливо, коли водність Південного Бугу була іншою, коли ситуація була іншою, ми могли собі дозволити такі проекти. Сьогодні, звісно, громадськість цим занепокоєна. Ну, ось бачите, Олег Деркач, якого ми щойно почули, вчений еколог, який давно займається проблемою Буського Гарду і взагалі проблемою Південного Бугу, він стверджує, що також ми маємо відмовлятися від проєктів, які були актуальними в 60-х, 70-х роках минулого століття, коли, власне, вони проєктувалися і тоді були технічно обґрунтованими. Сьогодні просто технічно навіть немає ніякого підґрунтя для того, щоб продовжувати будувати. Але коли проводилися минулого і позаминулого року громадські слухання в районах, які межують з Південно-Українською атомною станцією, енергетики говорили, що навпаки, це дозволить регулювати рівень Південного Бугу, це буде сприяти збільшенню водокористування, можливості так, зрошення і так далі. Тобто це було преподнесено як перевага. Ось наявність такого водосховища і добудова його до позначки 27. Що ви можете, як еколог, пані Інна, сказати? Я, до речі, теж можу сказати, що архіви і рукописи не горять. Справа в тому, що багато років саме говориться про те, що все, що відбувається навколо Олександрівського водосховища, це для того, щоб забезпечити водою понизя Південного Бугу. Разом з тим, на сьогодні це просто вже настільки абсурдне рішення, тому що, по-перше, ми досліджували і інші науковці досліджували інші водосховища. Тобто ніяким чином не може
руслове водосховище, тобто яке перекриває річку, покращити його утворення, його збільшення, покращити ситуацію в понизі. Тобто це просто такі маніпулювання фактами для того, щоб це представити дійсно як перевагу. Далі, тими ж самими енергетиками, там в 2000-х роках було створено Бахшалинське водосховище, тобто річка Бахшала повністю теж була перекрита, і теж для того, щоб покращити ситуацію в понизі. Ми бачимо навіть неозброєним оком, що ситуація не покращується. Разом з тим говориться постійно про це. Але цікаво те, що навіть самому енергоатомі, в принципі, стверджують те, що про те, що говорили науковці 30 років тому, що Южноукраїнська АЕС, не її взагалі функціонування, експлуатація – це дуже короткий період. Чому? Тому що води немає. Вони чому? Було засідання їх, і вони там, певна така була… як це правильно сказати, виступ їх так і задали питання щодо четвертого енергоблоку. Ну, ввелися перемовини, що буде. Вони сказали, що це неможливо, тому що води немає. На сьогодні немає води, щоб підвищувати потужність атомної енергетики. Але ми бачимо, на сьогодні немає води навіть для забезпечення роботи як і атомної станції, так і, в принципі, Ташлицької ГАЕС, тому що гідроелектростанція, як і гідроакумулююча електростанція, це вплив на річку. Води в річці немає. Це стверджують всі, і її в найближчий час не те, що ситуація буде лише погіршуватися, це прогнози, і прогнози, особливо для нашого південного регіону, дуже невтішні. Тому, якщо ми зараз не розробимо, науковці, енергетики, всі не розроблять певну програму відновлення річки, поступового консервації цих проєктів енергетичних, ми опинимося. Ну, пані, слухайте, вже більше, мабуть, десятка років йде дискусія навколо добудови Ташлицької ГАЕС, і, зокрема, підняття рівня Олександрівського водосховища, і досі нічого не розроблено. І кожного разу ось на ефірах, на зустрічах, на обговореннях, на прес-конференціях, а давайте розробимо програму. А хто це, власне, має робити? Хто має розробляти? Хто буде, ну так би мовити, ось рушійною силою цих процесів? Ви вимагаєте, громадськість може долучитися? Ви, як представники екологічного центру, можете долучитися? Влада, як представник держави, обласна, районна і так далі, може? Хто це має робити? Фактично кожен раз ми владі пропонуємо те, що ми можемо до цього долучатись. Ми можемо абсолютно реально це робити. Є величезна кількість людей, які мають якісь ідеї. Разом з тим, сьогодні можемо сказати, що, наприклад, в Сполучених Штатах Америки буквально за останніх 30 років вони знищили біля 300 гребель. У них є унікальний досвід відновлення, повного відновлення річки. Дуже чітко прописано у них, що вони навіть показали, що рівно за 10 років річка знову стає в своє русло, самоочищується і починає знову текти так, як вона, так в тому руслі, в якому вона була раніше. Є унікальний досвід Європи. Сьогодні кілька країн зібрались, взяли одну річку і довели її до стану просто ідеального фактично. Ми можемо сьогодні сказати, що саме Південний Буг – це абсолютно українська річка. І ми свою річку, скажімо, на своєму подвір'ї, ми робимо з нею таке, що всі, хто дивляться на нас, вони не розуміють взагалі, чим ми тут займаємося. Я ж і запитую вас про те, хто має зупинити руйнування. Стаття 16 Конституції дуже чітко про це говорить. Але ми сьогодні бачимо, що це руйнування почали при Януковичі, тому що реанімування проєкту цього було саме при уряді Януковича. І коли почали знову реанімувати цей проєкт, знову почали сюди вкладати гроші, певно, що були люди, які в цьому винні. Можливо, сьогодні нам потрібно просто правильно підійти до цього питання. Можливо, потрібно просто, щоб нормальні техніки, щоб вони довели, що абсурдність цього проєкту, що в третьому тисячолітті питною водою крутити турбіни – це дуже, дуже дорого. Добре. Які ваші наступні кроки, якщо вони будуть? Ви будете і далі вимагати від влади просто так звертати? Давайте звернемо увагу, чи ви будете ініціювати якісь громадські обговорення? Можливо, як минулого року, ну це така була
важко її, можливо, назвати протестною акцією, але така акція попереджувальна, коли козаки виходили на острів Гардів, так, і там чергування вели для того, щоб контролювати всі процеси, які відбуваються з річкою. Що далі? Ми коротко. Ми постійно ведемо моніторинг підняття і стану річки. Ми постійно ведемо моніторинг самого рівня безпосередньо. В цьому нам допомагає Южноукраїнське козацтво. І хочемо сказати про те, що у нас дуже чітко розбиті кроки подальші. І ми не будемо займатися тільки такими, ну, тільки пальчиком махати. В будь-якому випадку... Ну, ось я і питаю, які кроки? Конкретно. Найперший крок, я вважаю, що необхідно нам зібратися все-таки громадськими організаціями. Нам треба звернутися до уряду країни. Ми вже зверталися до уряду Гройсмана в свій час. 8 тисяч підписів зібрали. І на Кабінеті міністрів ми вносили дуже конкретні пропозиції, що давайте ми зараз запропонуємо якісь альтернативні проекти, щоб це розробляло, наприклад, не тільки один науково-дослідний інститут, а щоб цим займалися багато, і хто виграє цей проєкт, вони будуть його вести. Це фактично та сама, ну, от комерційна основа, це те, що відбувається у всьому світі. Пані Інна, екологічна громадськість, що може сьогодні зробити для того, щоб попередити небезпеку затоплення Бузького Гарду і екологічні наслідки? На сьогодні ми чекаємо звіт з оцінки впливу на довкілля, і згідно цієї процедури будуть громадські обговорення, де, в принципі, я думаю, що наша задача – це аргументовано далі доводити свою позицію і не довести того, щоб був позитивний висновок, тобто від Мінприроди, так? Тобто довести свою позицію, що цей проєкт не може бути реалізований з точки зору впливу на довкілля. І я думаю, що тут ми об'єднаємося із науковцями зі всієї України. Шановні друзі, сьогодні говорили про долю Бузького Гарду у зв'язку з тими подіями, які відбуваються із Олександрівським водосховищем, добудовою та Шлицької ГАЕС. Зрозуміло одне, що треба сідати і розбиратися в цих питаннях як енергетикам, так і екологам, громадським активістам, які переймаються історичними пам'ятками, екологам, про які вже згадували, і, звичайно, домовлятися, розробляти програму виходу із цієї ситуації. Я дякую нашим гостям. Це Олег Кравець, керівник штабу опору затопленню Бузького Гарду, і Інна Тимченка, заступниця голови Національного екологічного центру України Миколаївської філії. Дякую. Всім вам бажаю екологічного, безпечного життя. До наступної зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».